Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Проект «Позиція» продовжує наш ефір. І ми будемо говорити про новації зовнішнього незалежного оцінювання в 2021 році. Зараз з нами на зв'язку скайпом Валерій Бойко, виконуючий обов'язки директора Українського центру оцінювання якості освіти. Пане Валерію, рада вітати вас у нашому ефірі. Доброго дня. Доброго дня. Що чекатиме наших випускників вже в наступному 2021 році? Які головні предмети стануть обов'язковими при здачі ЗНО? Новація 2021 року в інформаційному просторі, вони не є чимось новим, які застали наших випускників саме з початком навчального року зненацька. 945-й наказ про особливості проведення ЗНО у 2021 році було ще підписано і зареєстровано в Міністерстві юстиції в 2019 році. В липні місяці. Фактично більше року всі освітяни і в першу чергу діти, які заходили на навчання в старшу школу, в 10 клас, вже чітко розуміли, що їх чекає і які безпосередньо вимоги, прописані в цьому наказі, буде реалізовувати Український центр. Перша і найважливіша, скажімо так, новація, про яку ми почали говорити і доволі таки активно комунікувати ще з листопада 2019 року, це дворівнева державна підсумкова атестація, обов'язкова державна підсумкова атестація з математики. Фактично результати ПІЗА 2018, в якому Україна взяла участь в міжнародному порівняльному дослідженні, засвідчили, ну, скажімо так, тривожний стан речей з огляду на рівень математичної освіти в Україні. За підсумками обговорення і міжнародного, і національного звіту ПІЗА 2018 на державному рівні було ухвалено рішення про те, що державна підсумкова атестація з математики має стати обов'язковим предметом для всіх випускників закладів загальної середньої освіти. Якщо бути точнішим, то правильніше сказати, для всіх здобувачів повної загальної середньої освіти. Тобто це не лише випускники звичайних шкіл, а і випускники закладів професійної, професійно-технічної освіти. І таким чином ми мали покрити державною підсумковою атестацією всіх здобувачів, які за результатами навчання 11-річного в школі мали б отримати свідоцтво. Пане Валерію, тобто давайте наголосимо, що п'ятий предмет з'являється, що стосується здачі ЗНО, обов'язковим. Це математика. А окрім цього... Ні. Дивіться, давайте так. Є зовнішнє незалежне оцінювання, яке виконує фактично дві функції. Це державна підсумкова атестація на здобуття повної загальної середньої освіти. І тепер, окрім обов'язкового тесту проходження з української мови, додається тест з математики. Другий обов'язковий предмет. Третім предметом є два предмети на вибір. Або історія України, або іноземна мова. Англійська, німецька, французька або іспанська – це ті чотири традиційні мови, які практикують в навчанні, вивченні в системі загальної середньої освіти. Ну і безпосередньо четвертий предмет на вибір з переліку предметів, серед яких також є і географія, і хімія, і біологія, і фізика. Тобто ми можемо говорити, що державна підсумкова атестація обов'язковою є для всіх з чотирьох предметів. Тобто ці чотири предмети так і залишаються? Чотири обов'язкові предмети? Єдине, що здобувачі, як ви кажете, будуть обирати чи історія, чи іноземна мова? Так, це третій предмет за вибором, але два обов'язкових – українська мова і математика. П'ятий предмет в переліку дозволених для вибору, для складання зовнішнього незалежного оцінювання, в попередні роки чотири предмети випускник мав складати, цього року додано п'ять, з огляду на той факт, що математика стала обов'язковою. І держава у такий спосіб розширює, скажімо так, можливості абітурієнта подавати на різні напрямки підготовки, скажімо так, компенсуючи обов'язкову математику іншим предметом, наприклад, тим, який йому більше потрібний на вступ на гуманітарні напрями підготовки, а не природничо-математичні. Державна підсумкова атестація з математики, що тут є важливим? Вона буде двох рівнів складності, рівні стандарту і поглибленого або профільного рівня. Це пов'язано з особливостями вивчення математики в закладах загальної середньої освіти.
освіти, тому що є математика, яка вивчається в школі, в звичайній, наприклад, на рівні 3, максимум 4 годин, а є профільні класи і є профільні заклади, наприклад, український фізико-математичний ліцей, технічний ліцей і так далі, де вивчення математики здійснюється впродовж 6, а то й 8 годин на тиждень. Для того, щоб диференціювати і визначити рівень підготовки з математики як обов'язкового предмета і випускника, грубо кажучи, українського гуманітарного ліцею, де він вивчав математику на рівні 3 годин на тиждень, і випускника українського фізико-математичного ліцею, який вивчав математику 8 годин на тиждень. І буде запропоновано два інструменти, два тести з математики рівня стандарту і з математики рівня профілю. Тобто всі діти, незалежно від того, на якому рівні вони здобували математику, отримують для себе посильний тест відповідно до рівня їхньої підготовки в закладі загальної середньої освіти. Пане Валерію, а якщо в самій школі, наприклад, гімназія це чи ліцей, от зазвичай гімназія, да, на прикладі от, власне, того навчального закладу, куди ходять мої діти, є профільний математичний клас і профільний гуманітарний, так тут навіть і по класам будуть ділити, які класи здають посилене, там, наприклад, другий рівень математики, а який легший, так? Так. Профіль буде зазначатися під час реєстрації. Реєстрація здійснюється закладом освіти, і він має підтвердити, що Дарина Іваненко вивчала математику в профільному класі, а Петро Мартиненко вивчав математику в гуманітарному класі. І відповідно, під час реєстрації ми будемо чітко розуміти, що одна дитина має отримати в аудиторії тест математики рівня стандарту, інша отримає тест ДПА з математики рівня профілю. Це таке нововведення по математиці. А що це нововведення, повторюсь, воно нами було реалізовано ще в листопаді 2019 року. Ми оприлюднили два демонстраційні варіанти тести на нашому сайті, де наперед повідомили дітям, фактично заздалегідь за 2 роки до завершення здобуття повної загальної середньої освіти, що їх чекає на тестуванні з математики. Друге нововведення, воно стосується тесту з української мови і української мови літератури. Фактично, вперше в цьому році, на ЗНО маю на увазі 21-го року, в тому наказі, про який я говорив, чітко зафіксовано, що окрім української мови і літератури, додається ще один навчальний предмет з української мови. Логіка цього документу і такого кроку є доволі таки прозорою і зрозумілою. Якщо дитина закінчувала український фізико-математичний ліцей і бачить себе на навчанні в закладі вищої освіти суто на прикладній математиці, то їй буде запропоновано лише тільки тест з української мови. Якщо дитина, випускник українського гуманітарного ліцею, бачить себе філологом, істориком, соціологом, політологом і так далі, вона має виконувати тест з української мови і літератури. Тобто тут вже не за вибором, да? Чи сама дитина вибирає? Це за вибором, звичайно, це за вибором. Але і випускник УФМЛ і випускник УГЛ отримує одну оцінку ДПА з української мови. З огляду на той факт, що ми щороку спостерігаємо близько, скажімо так, 70% наших дітей, які до кінця не впевнені, яким вони хочуть бути, грубо кажучи, чи фізиками, чи ліриками, і куди вони хочуть вступати, то для таких дітей якраз і створюється додаткова можливість не втратити, ну, вірніше, підкріпити оці свої вагання результатами тестування з української мови і літератури. Грубо кажучи, якщо випускник навіть українського гуманітарного ліцею бачить себе і на філологічному факультеті Шевченка університету, і на фізматі Шевченка, наприклад, вивчати прикладну соціологію. Він до кінця не визначився. Тому він під час реєстрації, наприклад, зазначає, що він буде складати тест з української мови і літератури, а результат ЗНО отримує в вигляді 2 оцінок за шкалою 100-200 балів, як з української мови, так з української мови і літератури. І це йому дасть можливість, скажімо так, в останню мить, скажімо так, для себе прийняти рішення. А де ж все ж таки він бажає більше, душа в нього лежить навчатися? Чи на філфаці, чи на фізматі? Пане Валерію, а от, власне, поясніть, можливо, я неправильно зрозуміла. Якщо учасник бере сертифікаційну роботу з української мови і літератури, то в кінцевому варіанті він отримає 3 оцінки.
Він отримає три оцінки. Перша оцінка державної підсумкової атестації з української мови за шкалою 1-12 балів, традиційна наша шкільна оцінка, яка буде йти йому в додаток до свідоцтва про повну загальну середню освіту. Друга оцінка за шкалою 100-200 балів з української мови. І третя оцінка за шкалою 100-200 балів з української мови і літератури. Тобто одне тестування, три результати. Якщо дитина чітко розуміє, що після УФМЛ вона буде вчитися лише тільки в КПІ Сікорського, вона обирає українську мову і відповідно вона матиме дві оцінки – ДПА з української мови і оцінку ЗНО за шкалою 100-200 з української мови, яку понесе як результат до приймальної комісії омріяного закладу. Самі змінюються, скажімо так, підходи з приводу завдань, що стосуються української мови і літератури? Так, я не хочу сказати, що ми докорінно переглянули наші підходи, але ми підсилили компетентність складову в самих тестах. Ми скеровуємо усі завдання на практичне застосування набутих знань, умінь і навичок з української мови. Ми мінімізували кількість завдань, які потребують, скажімо так, чіткого відтворення знання норм українського правопису, української лексики, граматики і так далі, і так далі. Свого часу ми, скажімо так, доволі таки активно використовували завдання, у якому рядку правильно поставлено наголос. І треба було визначити, що правильно, цінник чи цінник, чорнослив чи чорнослив, чорнозем чи чорнозем і так далі, і так далі. Ми відходимо від таких завдань і пропонуємо завдання комунікативного змісту. Наприклад, дається якийсь уривок діалогу двох молодих людей на якусь задану тему і пропонуються варіанти відповіді, у якому запропонованих варіантів відповіді зазначено, що там один з учасників діалогу порушив милозвучність української мови. І тому у такий спосіб учень має продемонструвати, читаючи цей текст, що є, якщо збігаються приголосні наприкінці слова і збігаються приголосні на початку наступного слова, то між ними треба писати «і», а не «та», або писати «у», а не «в». Тобто у такий спосіб ми намагаємося додати оцієї компетентнісної комунікативної вправності в тесті з української мови. Ну, крім того, традиційний наш блок завдань, який стосується читання і аналізу тексту, він, по-перше, буде стосуватися не одного лише тільки тексту, як це було зазвичай усі попередні роки, а буде запропоновано декілька мікротекстів для аналізу. Хоча їх буде декілька, але за обсягом кількість слів, які треба прочитати випускникові, воно приблизно однакове, що поточного року, що минулого року. Але дитина має не просто прочитати і знайти там головну ідею, головну думку в одному творі, а знайти спільне і відмінне в судженнях двох авторів, спільне і відмінне аспекти дискусії, які йдуть на якусь тему між двома, той трьома авторами. Крім того, ми цього року плануємо, окрім завдань з вибором однієї правильної відповіді, фактично, коли є запитання і треба з переліку відповідей обрати одну правильну, ми пропонуємо учасникам дати відповідь коротку, тобто одним-двома реченнями, сформулювати своє ставлення до прочитаного або на основі отриманої інформації з двох-трьох запропонованих текстів сформулювати свою думку щодо не просто прочитаного, а аргументувати її з покликанням на той чи інший запропонований текст. Ну і традиційне власне висловлення, трошки модифіковане, але воно все ж таки залишається. Абітурієнт має вправно сформулювати власну думку щодо запропонованої дискусійної теми, підкріпити її аргументами, навести приклади і це все логічно послідовно укласти і зробити висновок. Тобто таке власне висловлення, воно трошки модифіковане, але все ж таки залишається в тесті з української мови і літератури. В тесті з української мови відкритих завдань з короткою відповіддю до тексту не буде. Там будуть лише тільки завдання з вибором правильної відповіді із переліку запропонованих. Це що стосується української мови?
Так. Окремим предметом, окремим тестом. Да, да. Дивіться, ми згадували з вами математику, що там буде свого роду дворівнева система оцінювання. Державна підсумкова атестація, да. Так, в залежності від того, який профіль вузу, да, або куди дитина буде поступати. Ні, не профіль, це якраз в залежності від профілю закладу загальної середньої освіти. Математика для вступу до закладу вищої освіти залишається повноцінний тест. Рівня поглибленого. Тобто ми одразу ставимо доволі таки підвищену планку для всіх тих, хто бажає вступати до ЗВО на математику, незалежно від того, чи він з УГЛ чи з УФМЛ, він все одно має складати тест поглибленого рівня. А ДПА отримає відповідно до рівня вивчення математики в школі. Так, а тест з української мови та літератури, от, власне, тут не буде певних таких, скажімо, певного розподілу. От, наприклад, здобувач освіти буде поступати, здавати свої документи або на гуманітарну освіту, або на математичну. Ну, я ж говорю, якщо зараз на громадському обговоренні на сайті Міністерства освіти і науки України розміщено умови прийому до закладів вищої освіти на 21 рік. І там чітко визначено вже в додатку переліки сертифікатів, які необхідні буде подавати вступникові на той чи інший напрям підготовки. То я підкреслюю, що якщо дитина до останнього вагається і вона не знає, де вона хоче вчитися, чи на фізматі, чи на філфаці, то в даному випадку, складаючи тест з української мови і літератури, вона отримає дві оцінки ЗНО, і це дасть їй можливість подати і в один напрям, на один напрям підготовки, і на інший напрям підготовки. Що стосується інших предметів, адже за вибором ще залишається історія чи іноземна мова, чи тут будуть переглянуті самі підходи до здачі ЗНО? Ну, тести з інших предметів не зазнають кардинальних змін. Програми ЗНО не змінені, вони були затверджені і були чинними для 2020 року, і відповідно будуть чинними і на 2021 рік. Єдине, що ми в міру своїх сил і, скажімо так, здібностей, враховуючи досвід попередніх років, будемо підсилювати компетентність складові в тому чи іншому тесті. У нас доволі таки компетентністний тест є з географії. У нас є абсолютно компетентністний тест з іноземних мови. Там недостатньо просто знати 1500-2000 слів з англійської чи німецької мови, їх потрібно вміти оперувати, застосовувати. На сьогоднішній день український центр ані технічно, ані організаційно не готовий, наприклад, до запровадження ще одного виду мовленнєвої діяльності з іноземних мов. Наразі ми і продовжуємо практикувати перевірку вміння дитини розуміти мову на слух, так зване аудіювання, читати і сприймати прочитаний текст, використовувати лексико-граматичні свої знання і також письмове вміння ми також перевіряємо. Останній вид мовленнєвої діяльності, який зазвичай перевіряється в усіх мовленнєвих тестах, наприклад, на рівень володіння мови, це говоріння, український центр найближчим часом навряд чи зможе запустити, тому що це додаткові видатки, це величезна робота, тому що кожного абітурієнта треба хоча б 10-15 хвилин послухати, поспілкуватися з ним, аби поставити оцінку і визначити рівень сформованості його компетенції саме говорити. По часу будуть змінюватися? Ні. По часу зміниться лише тільки українська мова і література, і математика. Там розподіл в годинах буде наступний. Тест з української мови і завдання математики рівня стандарту, будуть діти працювати з ним 150 хвилин, а з повноцінним тестом з української мови і літератури, і сертифікаційної роботи з математики діти будуть працювати 210 хвилин. Тобто в порівнянні з минулими нашими стандартними 180 хвилинами трошки часу ми додали, аби дитина мала змогу розв'язувати ще декілька завдань, які ми пропонуємо в тестовому зошиті. Ну і крім того, новація, її можна, вірніше, в освітянському просторі її сприймають абсолютно по-різному. Наприклад, в тесті з математики у нас практично три сторінки буде додано так званих довідкових матеріалів. Тобто це найуживаніші формули, найуживаніші математичні якісь явища, значення, теореми і так далі. Все те, що
дозволить абітурієнту, знов таки я завжди підкреслюю, якщо він здатен цим користуватися будь-якою довідковою літературою, це також має піти на користь абітурієнту під час його роботи з тестом наступного року. Дякую за розмову. За ті новації, які будуть чекати здобувачів освіти уже в наступному 2021 році. Валерій Бойко, виконуючий обов'язки директора Українського центру оцінювання якості освіти, був з нами на зв'язку скайпом. Я вам дякую за розмову і дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтесь на парламентському, не перемикайтеся, адже ми працюємо для вас.